початком АТО в 2014 році. Я присвятився волонтерству, ми почали готувати для наших військових харчові пайки. Тут у нас достигає перець. Перець не дуже в цьому році щось. І ми вирішили наше от волонтерство і хобі перетворювати в бізнес. Люди вже не повертались, розуміючи, що через декілька днів буде війна. Був великий страх там, втратити все, що є. Репутація моя тут в регіоні, вона така, що за мною прийшли ви перші. Наш основний постачальник зупинив завод. Проблема була з добривами, з крапельним зрошенням, ну зі всім просто. Просто її кинути навіть важкі часи, ну це було б боляче і недоречно. Тут у нас біля цеха 5 гектарів поля на крапельному зрошуванні, де ми вирощуємо овочі. Не використовуючи жодної хімії, нам заборонено використовувати пестициди, гербіциди, лише натуральні добрива на основі курячого посліду, ніяких нітратів, як то кажуть. До 2014 року я займався експортом українських товарів за кордон, очолював один з департаментів, але з початком АТО в 2014 році я присвятився волонтерству, ми почали готувати для наших військових харчові пайки. І або я, або мої колеги возили це в зону АТО. Десь через рік, півтора після початку АТО, така допомога вже була не настільки актуальна, була налагоджена логістика в армії, але ця справа нам сподобалася, у нас була сформована певна команда, і ми вирішили продовжувати, експериментувати. Це наше от волонтерство і хобі перетворювати в бізнес. Починали ми з маринованих овочів, це були мариновані цукіні. Ми заклали невелике поле з овочами, потім зібрали цей невеличкий урожай, дуже скромний. І з цією партією маринованих овочів ми виїхали в Київ на фудфест «Всі свої». І коли ми в перший день фестивалю продали все, що у нас було, що ми привезли з собою, і нам вже не було чим торгувати, ми передавали там вночі додаткові партії. Ми тоді зрозуміли, повірили в себе, ми зрозуміли, що ця продукція цікава. Ми робили це дуже якісно, з крутим дизайном, з такою, з душею, скажімо так. На цьому полі ми вирощуємо органічний томат, сорти, які спеціально заточені під переробку, м'ясний так званий італійський томат сливка. Це наш органічний баклажан, ми їх використовуємо для виробництва баклажанної ікри, баклажана в томаті і овочів гриль в олії. Тут у нас достигає перець, перець не дуже в цьому році щось. Бабки кажуть місцеві, що це погані дощі. Я так не думаю, але щось їм правду не вистачає. Бо він буває рік просто, от як баклажан, такий і все. Все супер. А іноді буває не дуже. Першим нашим серйозним партнером став Goodwine, який повірив в нас, хоча це було дуже непросто, тому що клієнтура Goodwine, вона дуже вимоглива і до якості, і до смаку, і до всього. Але ми потрапили туди, і це стало нашим першим проривом в мережі. Почали з'являтися в інших мережах, Wine Time, Сільпо, пізніше в Ашані, в інших магазинах по всій Україні. І далі ми почали брати участь в експортних виставках в Еміратах, в Кельні, в Нюрнберзі. Почали розширяти і категорію маринованих овочів, з'явилися огірки, з'явилися томати, з'явились мікси різних овочів, да, там стандартних, нестандартних, вирощувати і закривати якісь дивні перці там різних кольорів, фіолетових, білих, червоних, рожевих, різних форм. Там кавуновий огірок, який виглядає як кавун маленький, а насправді всередині огірок. Томатні соки жовтий і червоний. Жовтий дуже зайшов на ринок, дуже специфічний, ніхто не розуміє спочатку, що це взагалі томат. Думають, що це апельсин, але потім дивляться, ну шоу-стопер просто. Люди хочуть завжди чогось цікавого, і це їх захоплює. Насправді я відчував, що війна вже на порозі. В лютому я знаходився в Дубаї на виставці харчової промисловості, найбільша виставка в регіоні Галфуд. Я повертався, мені здається, 20-го вилітав назад в Україну. То люди вже не повертались, розуміючи, що через декілька днів буде війна і потрібно перечекати, там, ну, що буде далі. Безумовно, це був великий страх там, втратити все, що є. Репутація моя тут в регіоні, вона така, що за мною прийшли би першим. Тому що ну, всі знають про мої там, про українські позиції, про моє взагалі там, відношення до АТО. Тому коли вже війська підходили до Вознесенська, ну, буквально там за
70 кілометрів звідси, то, ну, в принципі, ми розуміли, що от наступний Южноукраїнськ, у нас був розроблений план, коли туди дійдуть війська, нам потрібно, ну, збирати все обладнання, збирати, ну, виробництво, все, релокуватись десь на захід з ним, що нас тут не пожаліють. Але ми продовжували відвантажування продукції готової, і на неї, безумовно, дуже підвищився попит. Людина намагається себе застрахувати від того, що вона не зможе десь піти, щось купити, щось з'їсти. Тому, ну, потрібно, незважаючи ні на що, продовжувати працювати, продовжувати забезпечити країну їжею. Але люди почали виїжджати, частково наші, які працювали з нами. Нам було важко і продавати, вивантажуватися, взагалі вести роботу, тому що ми втратили ось цей от напрацьований цикл, втратив постачальника, тому що основна наша сировинна база, вона знаходилась на півдні, який наразі окупований, або частково деокупований, але вже от зараз. Через бойові дії на Київщині наш основний постачальник склотари зупинив завод. Тобто ми на півтора року відразу втратили склотару. Основне, якби, те, що нам потрібно. Постачальник картону для упаковки, він теж був десь під Гостомелем знаходився. Він теж сказав, що ми не працюємо. І проблема була з добривами, з крапельним зрошенням, ну, зі всім просто. Ми от опинилися в такому стані, що взагалі не розуміли, що буде завтра, чи ми будемо працювати, чи, в принципі, може поставити на паузу. Можливо, просто треба було все закрити. Такі моменти, наприклад, дзвонили ці партнери, один з них – Goodwine. Просто от вони дзвонили і говорили: «Ян, що вам потрібно? Може, потрібна якась допомога? Ми купимо у вас продукт. Ми заплатимо відразу, щоб у вас зараз були кошти на сезон, на обігові, щоб ви зараз починали працювати, тому що у вас зараз весна. Вам потрібно закупитися, вам потрібні добрива, насіння. Ми вам, ну, якось намагаємось допомогти». То основні мережі, вони всі скупились у нас просто от в той момент, розуміючи, що нам ці кошти дуже потрібні. Якщо говорити ще про підтримку, якраз от під час війни в Україну прийшли багато фондів міжнародних, які теж нам допомогли, ну, номінально просто звичайну сертифікацію, яку потрібно оплачувати кожен рік. Маєш ти дохід чи не маєш, треба оплачувати ці послуги. В районі 100 тисяч в рік. Вони просто мені самі телефонують, ми тобі допоможемо. Ми виграли грантовий конкурс від USAID Agro на забезпечення продбезпеки країни, тобто на закупівлю обладнання і розширення виробництва. Це повністю конвейер, який наданий фондами USAID. Дане обладнання дозволяє нам просто стрибнути з умовних 100 кілограм продукції на годину до 2 тонн. Тобто ми в десятки разів збільшуємо спроможність, можливість нашої переробки, а це особливо важливо в піковий сезон, коли продукції дуже багато і потрібно дуже швидко переробити, щоб вона не зіпсувалася. Третя суттєва підтримка була, от наразі обладнання до нас тільки доїжджає. Це обладнання, яке дозволить згідно норм безпечності продукту мити склотару, стерилізувати її. Без неї ми не можемо забезпечити по нормам міжнародним безпечності продукції, щоб банка чиста і стерилізована. І друге, ми замовили лінію асептичного розливу в мішки, то, яка дозволить нам або формувати напівфабрикати для себе в великій тарі, або продавати, наприклад, там, томатне пюре. Ця допомога була нам надана Данською радою з питань біженців, DRC. Для нас ця підтримка була дуже корисна, тому що вона нам дозволила сміливо подивитись в майбутнє. Наші плани грандіозні, як завжди. Ми намагаємося рости. Наша основна задача зараз – запустити нові продукти. Оскільки ми органіка, ми сертифіковані за міжнародними нормами ЄС та США, Канади. У нас є дуже багато контактів, теплих контактів людей, які конкретно ждуть наш продукт. Цей бізнес було вкладено дуже багато своїх зусиль, часу, амбіцій. Він став таким, як моєї маленької дитини, да, яку я народив, виховую, вирощую, і вона росте на моїх очах. Тому просто її кинути навіть в важкі часи, ну, це було б боляче і недоречно. Тому ми продовжуємо, незважаючи ні на що, працювати, і сподіваємося, що ця наша дитина буде далі рости, і вона буде ставати краще, відоміше. Ми сподіваємося, що про неї дізнаються багато країн, багато споживачів. От, і будемо робити для цього все можливе.